12-та година, площа Європейська. Просто небо тут облаштували художню майстерню. Катерина та Павло працюють у дві руки. За 20 хвилин написали Україну. На полотні – портрет дівчини у вінку та вишиванці на тлі національного прапора. Це символ того, що в нас чудовий народ, а відбуваються жахливі речі. Катерина із Сєвєродонецька, Павло з Вінниці. Разом працюють, але на Європейській зустрілися випадково. Вона, наприклад, обличчя, я там малюю вінок, я шию, ти там є прапор, вона там ще щось, і так і йде робота. Святослав приїхав із Краматорська. З друзями на полотні зобразив те, що для нього означає Україна. Сонечко, будинок, прапор, машина і яблуня. Ще написано «Україна переможе» і дата, коли це малювали. На звороті полотен обов'язково пишуть авторів та звідки вони приїхали. Ось тут я. Святослав, 10 років, місто Краматорськ. Малюють під акомпанемент харків'янина Івана Вопілова. Я граю просто імпровізації, я не вмію малювати, ніколи не вмів, але я музикант. Вчора я випадково повижно, це потрібно завжди, це потрібно зараз обов'язково, коли так багато негативу, коли так багато відбувається жуті, обов'язково переможемо, все буде Україна, ніколи не, жодної хвилини не сумнівався цьому. Він говорить ламаною українською, хоча, каже, обов'язково вдосконалить. На ногах – шкарпетки з картою України. Алан Мейер – німецький художник, який і став ініціатором акції. Каже, у Вінниці мріяв побувати давно. Про це місто йому постійно розповідав друг. Розповідав про Вінницю. У мене в Вінниці був такий центр українського, щось українського для мене в житті. Але я тут перший раз, і мені тут дуже подобається. Спершу планував спільну акцію для художників, містян і переселенців. Та коли побачив, скільки прийшло дітей, зрозумів – концепцію треба змінювати. Бо спочатку я намагався зробити перформанс з митцями, яких я вже знайшов тут в Вінниці, і зробити таку частину дитячу. Було дуже багато діток. Я вже сказав, окей, ніякого перформансу ми вже не робимо, працюємо з дітками. Художник Олександр Нікітюк каже, організувалися за кілька днів. До нього звернувся Денис Панін – хлопець із Краматорська, учасник пластунського руху. Алан Майер, він дуже часто приїздив до Краматорську, він є великим другом України, він дуже багато фестивалів, там на Кальміус приїжджав, який організовує моя мати Олександра Папіна. І він так само ж контактував із Краматорським пластом. І тут він буквально дні тому пише, що типу, він зараз в Києві, що от ви в Вінниці могли б приїхати, щось провести, у нас є все, тільки нам потрібні люди. Мольберти зробили з підручних матеріалів, за полотна взяли простирадла та скатертини, їх погрунтували. Така акція, де такий спільний побудувався спільний український егрегор, да? Бажання миру, злагоди і перемоги нашої держави над ворогом. Дитячі роботи допрацюють художники, а потім Алан відвезе їх до Берліна, де виставить на аукціон. Зібрані кошти підуть на підтримку українців. Це не перша акція Мейера. Алан проводив подібні на Донбасі, у Бучі, Ірпені та на Чернігівщині. Олена Карбівська, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.